Це Валерій Дяченко, директор хмельницького ринку «Бартер-сервіс», підозрюваний у вимаганні та незаконному заволодінні важливими документами. 3 місяці він провів у СІЗО та вже місяць поза його межами. Наприкінці жовтня Хмельницький міськрайонний суд продовжив термін тримання під вартою до 28 грудня. Водночас дозволив Дяченку вийти під заставу – 110 тисяч гривень. Я вважаю, що дійсно, що запобіжний захід, вніше альтернативний запобіжний захід вигляді застави обраний неправомірно, а її розмір є взагалі мізерним на фоні навіть належності корпоративних прав Дяченко на суму більше 15 мільйонів гривень, не говорячи вже про те майно, яке йому належить. 100 тисяч гривень – це, ну, напевно, як для мене підтримати кава. А ще у жовтні міськрайсуд направив справу на доопрацювання, оскільки визнав обвинувальний акт некоректно сформульованим. Мовляв, там не зазначено, як саме бізнесмен міг вимагати гроші у потерпілого. Зазначити в обвинувальному акті, в чому саме обвинувачується Дяченко. Якщо він вчинив злочин, то як він його зробив? На даний час в обвинувальному акті цього немає. Апеляційну скаргу від представників прокуратури та потерпілих тепер розглядають у суді другої інстанції. Поки захисники бізнесмена наполягають на уточненні обвинувачення, сам Валерій Дяченко переконує, бажає якнайшвидше постати перед правосуддям та довести свою непричетність. Хоча з огляду на сьогоднішнє рішення апеляційного суду, швидко це зробити навряд чи вдасться. Керуючи частину 2 статті 376 КПК України, колегія суддів постановила апеляційні скарги прокурора, представника потерпілих Клімішина, адвоката Кащенка залишити без задоволення ухвалу Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області 27 жовтня 2016 року про повернення прокурору Хмельницької місцевої прокуратури обвинувального акту в кримінальному провадженні номер 1КП/686/975/16 по обвинуваченню Дяченка Валерія Гарріовича за частиною 2 статті 179 Кримінального кодексу України, частиною 1 3 статті 357 Кримінального кодексу України без зміни. На цьому етапі прокурор тепер буде зобов'язаний виправити обвинувальний акт, привести його в відповідність до вимог чинного законодавства, після чого, ймовірно, скерувати його знову до суду. Представник потерпілих під час засідання зазначає, його клієнти навіть під час перебування Валерія Дяченка за ґратами не мали спокою. Ми, ваша честь, ніколи і не говорили про те, що особисто Дяченко десь там кудись приїжджав і десь комусь про щось там погрожував. Це робили однозначно інші люди. Свого боку, можу стверджувати про те, що це однозначно пов'язано з розглядом саме цієї справи. Нагадаємо, Валерія Дяченка затримали 28 липня за підозрою у вимаганні 10 тисяч доларів у чоловіка, якого охорона зупинила на території колишнього заводу «Катіон», що належить родині Дяченка. Суд першої інстанції зобов'язав бізнесмена носити електронний засіб контролю та заборонив спілкуватися зі свідками. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.